можна. Так, ударами козацьких литаврів-тулумбасів починається церемонія освячення і встановлення копії Баневого хреста з Микитинської Січі, який привезли запорізькі козаки на батьківщину і місце останнього спочинку гетьмана України Богдана Хмельницького у село Суботів на Чигиринщині. Від тих часів залишилося не дуже багато артефактів, але один із найголовніших – це Баневий хрест з Микитинської Січової Святої Покрови Божої Матері Церкви, під якою молився Богдан Хмельницький уже не як козацький старшина, а вже як новий гетьман. І цей чудом зберігся хрест біля цього церкви. Богдан Хмельницький отримав булаву гетьмана України, яку тримав її в своїх руках до самого свого останнього дня. Ідея встановити новий хрест біля усипальниці Богдана Хмельницького Іллінської церкви у Суботові народилася у директора національного заповідника Хортиця Максима Остапенка і співробітника музею козака Мамая, коли вони побачили, що попередній дерев'яний хрест упав під впливом часу. Національний заповідник Хортиця, це Нікопольський державний краєзнавчий музей, це національний історико-культурний заповідник Чигирин. Ми вирішили вшанувати пам'ять великого гетьмана і об'єднати Суботів, усипальницю Богдана Хмельницького, Іллінську церкву з козацькими січами, з Хортицею і з місцями козацьких січей на Нікопольщині. І, власне, ідея з'явилася відродити хрест Микитинської січі, який зберігається в Нікопольському музеї. Вартість виготовлення цього хреста – близько 50 тисяч гривень. Кошти на нього збирали козаки, фермери, державні діячі, науковці, представники Всеукраїнської федерації СПАС, викладачі Запорізького січового колегіуму, небайдужі громадяни з різних міст країни. До цього проєкту приєдналися і козаки Січеславщини, Затопська Січ, фонд Сірка, взагалі-то всі Кропивниччина. І, в принципі, за всю історію відродження сучасного козацтва це мало не єдиний перший проєкт, коли в Сіненергії зібралися козацькі товариства і, скажімо, зробили цього хреста. І умовно це такий знак, який і висвячений, сакральний знак, і це буде місце сили для сучасного і майбутнього козацтва. Славенний Бог наш завжди нині повсякчас і навіки віки. Виготовив хрест запорізький коваль Олександр Ткаліч. Каже, за 20 років ковальської діяльності роботу такого символізму виконував вперше. Я б не сказав би, що це тяжело. Я б не сказав, що це було важко. Це нормально. Робочий процес. Тим більше такий вибір. Взявся за нього, чи вийшло, судити не мені. Працював десь з місяць. Мені дали ескізи, з Нікополя дали фотографії такого ж хреста. Емоційно це. Після освячення хрест встановлюють на місці попереднього знаку. Дійсно, місце святе для мене воно є сакральним. Відчувається та енергетика, яка енергетика нашої землі, землі, яка просотувана кров'ю наших пращурів. І їхня сила, їхні переконання, вони є нашою рушійною силою для подальших дій. На честь встановлення хреста козаки салютують пострілом із старовинної гармати. Після на гостей свята очікував показовий виступ запорізьких козаків, які продемонстрували бойове володіння традиційною зброєю. Тут має бути кожен українець. Кожен. Ось раз в рік приїхати поклонитися в нашій тому святому місці, де Хмельницький зробив державу. Державну. Він зробив першу українську козацьку державу. Валентин Терлецький, Микита Шляхтунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.